Його смерть не оплакують, а торжествують ось уже понад 2000 років. Це людина, яка подарувала спасіння всім, хто вже помер та ще не народився. Воскресіння Ісуса Христа – одне із найбільших свят у календарі мільйонів громадян різних країн та континентів. Наскільки важлива ця подія у побуті українців нині та яку роль відіграло християнське свято у становленні національної свідомості? У календарі християн України існує лише одна безсонна ніч. До неї готуються за декілька тижнів, дотримуючись сурових вимог найдовшого посту. На думку богословів, люди засвідчують у такий спосіб розуміння глибоких філософських понять, як життя та смерть. Смерть – це не тільки як покарання за гріх, але у світлі Воскресіння це є певна межа, яка з однієї сторони в моральному плані застерігає людину, щоб вона знову ж таки не грішила і не повторювала той самий гріх і беззаконня проти Бога, і навпаки, щоб вона пам'ятала, що ця межа певною мірою наповнює змістом її тимчасове життя і стимулює людину спішити, творити добро, примножувати любов, любити ближнього найперше. Давні мудреці та сучасні психологи стверджують, для успішного та щасливого існування ми повинні пам'ятати просту істину. І горе, і радість – це найприємніше, що може трапитися з людьми. Найголовніше – те, що ми живемо. У найсумніші хвилини, коли здається, що весь світ проти вас, подумайте про тих, хто зараз знаходиться на межі між життям та смертю. Відомі християнські істини, чи не так? Життя у світлі Воскресіння Христового – це найперше не збіг якихось обставин чи тиск зовнішнього світу на людину, а це найперше є великий дар від Бога, а неповторний дар. А тому це той дар, який людина і у відповідь любов'ю повинна примножити і принести Богові знову ж таки, як до свого Творця. Ставлення людей до Пасхи, як і до багатьох інших свят, змінюється у часі та залежить від конкретних історичних умов. Зокрема, спочатку християнство як нова релігія вороже сприймалося у Київській Русі. Проте через декілька століть саме віра в Ісуса додатково гуртувала козаків навколо їхніх політичних прагнень до самостійності. Святкування Воскресіння Христового сприймалося кожним народом, як і кожною людиною по-особливому. І тут немає ніякої помилки, що кожен вкладав або хотів виразити свої емоції, своє піднесення, свою особисту радість тим, чим наповнене серце і наповнена душа, проживаючи чи проходячи цими святковими днями. По-різному сприймаються люди, правда? Бо люди змінюються. Змінюються обставини життя. Історія не стоїть на місці. Колись я ще вчився в лісотехнічному інституті у Львові. Там, я пам'ятаю, таке, на одному з коридорів інституту було таке гасло «Релігія – опіум для народу». Тих людей, які народилися в ті радянські часи, воно дуже багато що посіяло тої боротьби духовної, що треба боротися для того, щоб прийняти власне те, що від нас старалися викорінити нашу віру. У нашому побуті свято Воскресіння Христового об'єднало декілька традицій, про що свідчить хоча б друга його назва – Великдень. Вітчизняні дослідники давно звернули увагу на багато самобутніх елементів та звичаїв, характерних для українців. Зокрема, Іван Огієнко тривалий час вивчав наш духовний світ та прийшов до висновку, що він надзвичайно багатий та різноманітний. Вчений помітив, що деякі християнські свята – це нашарування декількох культурних періодів. Великдень – це якраз є те свято, котре відзначали наші предки ще до появи християнства на цих територіях, до появи земель. І пов'язано воно було, звичайно, із святкуванням нового сонячного циклу, Великий день, тобто народження весною нового сонця, котре несе відродження, котре несе нове життя. І, власне, це відродження, воно якби закарбувалося. І коли вже було офіційно прийнято християнство, утвердилося християнство в українських землях, то, власне, маємо
таке своєрідне накладання, як професор Іларіон Огієнко, професор Іван Огієнко, митрополит Іларіон, писав, що це витворило так званий синкретизм. Тобто одне свято має якби два рівні його прочитання. Сусідні народи, зокрема поляки, також мають другу назву Пасхи, що пов'язує християнське свято із давніми звичаями. Український Великдень має багато власних оригінальних обрядів, характерних тільки для нашого народу. Маємо також на прикладі яйця і поєднання, навіть його прикрашання в оформленні, поєднання до християнських і християнських традицій, коли ми маємо писанки, коли ми маємо шкрябанки і маємо ту символіку, яка наноситься на яйце, вона очевидно давньоукраїнського походження, а навіть і більше. Тому тут прочитуємо саме ті символи, ті знаки, котрі були важливими для наших предків, котрі мали певне змістовне навантаження, і зараз вони і далі продовжують мати для нас значення, ну, можливо, навіть на підсвідомому рівні. Важливим моментом у святкуванні Великодня є участь молоді. Таким чином, українців змалку привчали до народних традицій, що потім забезпечувало сильні патріотичні почуття у більшості дорослого населення. Ведення біля церков, в церковних подвір'ях, гаївок, веснянок, безумовно, це є слід ще язичницьких часів, дохристиянських у нашому народі. Але головне, напевно, не те. Головне те, що зовсім інший зміст у цьому вкладається, бо всі ці хороводи, співи, якісь забавки і щось інше, і вони, напевно, вселяють в дитину, в серце ось таку неповторну радість, яку молода людина чи дитинка пронесе протягом всього життя, згадуючи своє дитинство вже в дорослому віці і, напевно, щось має чи може навчити майбутнє покоління. Окрім того, святкування Пасхи – масова подія. Як і більшість церковних свят, це об'єднує людей навколо спільних ідей, позбавляючи сучасне індивідуалістичне суспільство від синдрому «моя хата з краю». Християнство – це любов та перемога добра над злом. Такий основний меседж, що вабить до Бога у наш високотехнологічний час. Віра – природна потреба людини, тому нині так багато вчених йде до храмів. І годі шукати суперечності між словами у Біблії та останніми відкриттями у науці, вважають священники. В останні десятиліття соціологи констатують, кількість вірян зростає у всьому світі. Особливо актуальний цей процес для українців. Адже християнська до кожної клітини нація, яку протягом останніх десятиріч постійно переслідували, нарешті отримала довгожданну волю. Пам'ятаю радянський час, да, і говорили, що Гагарін літав в космос, Бога ніякого не бачив. Бог є духом, ми не можемо його бачити. Та він народився від Святого Духа і Діви Марії, тільки тоді став людиною. Та ми його бачили в Ісусі Христі. Є таке передання, є традиція, що ми його бачили 33 роки, поки він знов не вознісся на небо. Два українці, три гетьмани. Це і є нашою чи не найбільшою проблемою. Нині у державі існує велика кількість різних церков та релігійних громад. Шкода, що нам чомусь не під силу об'єднатися заради успішного майбутнього. Хоча священники в один голос твердять – це можливо. Саме Воскресіння Христове говорить, як би світ, що у злі лежить, не хотів залишатися у темряві, все ж таки світло перемагає цю темряву. На гріб Христовий була накладена печать, був і завалений камінь, навіть сторожа римських воїнів сторожила, але все ж таки гріб виявився пустим. Апостоли були налякані, вони боялися навіть думати, невже ж хтось міг так познущатися навіть над вже померлим тілом Христовим і міг його викрасти. Але насправді саме віра,
І саме звістка про те, що воскрес Христос, допомогла апостолам перемогти ненависть, зло і в сучасному стані православ'я в Україні, та й не тільки, допоможе подолати розрізненість. Бо більше нас з'єднує, а з'єднує нас найперше Христос. Христос воскреслий. І відтак бажання кожного з нас успадкувати це воскресіння для життя вічного і в ім'я добра. Ніщо так не об'єднує українців, як віра в Бога. Спочатку ми усвідомили себе християнами, а потім відчули єдиною нацією. У такому випадку, щоб вирішувати проблеми загальнодержавної ваги, можливо, варто почати із себе –